Неймовірний Халк. Британський прем'єр порівняв себе із супергероєм. Борис Джонсон наполягає, ніщо не зупинить його втілити Брекзит. У Люксембурзі він вперше провів переговори з президентом Єврокомісії. Як пройшла зустріч та чого чекати далі, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Це перше побачення британського прем'єра та його європейських колег. Тож і проходить воно не де інде, а в ресторані. На обід до Люксембурга Бориса Джонсона запросив президент Єврокомісії. Він і сплачуватиме рахунок. Жан-Клод Юнкер зустрічає прем'єра як старого друга. На обличчях обох широка усмішка. Утім, розмова на них чекає нелегка. Чому ви так оптимістично налаштовані, Борисе? Ну, ми обережні, обережні. Обережно оптимістичні. Політики зникають у приватній кімнаті ресторану. Британського прем'єра частують стравами французької кухні. В меню слимаки, сир та лосось. А ще Брекзит. Процес виходу Британії з ЄС давно у глухому куті. Тож Джонсон та Юнкер вирішують, як жити далі. Брюссель досі чекає від Лондона нових пропозицій щодо угоди з розлучення. Юнкер нагадав, що Велика Британія несе відповідальність за те, щоб виступити з юридично-оперативними рішеннями, які були б сумісними з угодою про вихід. Такі пропозиції поки що не надходили. Єврокомісія буде доступною для ведення переговорів 24 години 7 днів на тиждень. Прориву не сталося, домовилися лише про щоденні зустрічі команд переговірників. Тим часом Борис Джонсон продовжує шантаж жорстким Брекзитом. Мовляв, якщо згоди не дійдуть, розриватимуть стосунки по-живому. Це дуже важкий момент, бо ми справді прагнемо досягти угоди. Але я не хочу, аби люди думали, що угода вже у нас у кишені. Це поки що не так. Попереду ще багато роботи. Сам Борис порівняв себе із супергероєм неймовірним Халком. Мовляв, що більше його розлютити, то сильнішим він стає. І врешті розірве кайдани ЄС. З цієї метафори вже добряче посміялися і в Британії, і в Європі. Адже сила Халка неконтрольована і почасти руйнівна. Не втримався від коментаря й голівудський актор Марк Руфало. Він уже 12 років грає Халка в кіно. Борис Джонсон забуває, що Халк бореться лише за добро в цілому. Людь та сила також можуть бути нерозумними і нищівними. Халк найкраще працює в команді, але коли він наодинці – це катастрофа. До того ж, із ним завжди його альтер-его – доктор Беннер з науковими знаннями та розумом. Наразі ж Борис Джонсон поводиться зовсім не по-супергеройськи, адже шукає, як обійти закон про заборону жорсткого Брекзиту. І обіцяє, 31 жовтня Британія покине ЄС, незважаючи ні на що. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».